До 31 року Джейсон Паджет мав звичайне життя. Працював в магазині, гуляв із дівчатами та любив випити з друзями. Та якось на хлопця напали злодії і сильно побили його. 2 місяці Джейсон пролежав у лікарні зі струсом мозку. Сьогодні Паджет – математичний геній. Адже після одужання він почав бачити геометричну суть речей. Тепер будь-який предмет для нього – це набір ліній, кутів та формул. Сьогодні Джейсон – один із небагатьох, хто може від руки малювати фрактали – надскладні геометричні фігури. Лікарі пояснюють це тим, що після травми в нього відкрилася частина мозку, недоступна для більшості людей. Часом для прояву геніальності потрібна лише нагода.